TAPS Україна – одна з найпотужніших благодійних організацій. Близько тисячі волонтерів фонду допомагають військовим, переселенцям, родинам загиблих героїв. 37 напрямків роботи. За 3 місяці опрацьовано близько 3000 заявок військових та 2000 медиків. Отримано та розподілено 50 тисяч тонн гуманітарних вантажів. З областей, де йдуть запеклі бої, евакуйовано більше 2000 осіб. Розселено 28 тисяч переселенців та багато іншого. ТАПС Україна співпрацює з міжнародними фондами, що дає змогу допомагати військовим, а також переселенцям і мешканцям регіонів, де йдуть активні бойові дії. Хочеш допомогти? Координаційний штаб волонтерів Дніпра.